Добрий день, шановні учні! Ми продовжуємо працювати дистанційно. Сьогодні ми будемо всі разом учитися визначати назви найбільш поширених в Україні рослин, грибів, тварин за допомогою атласів-визначників, електронних колекцій та мобільних додатків. Чи багато ви знаєте назв рослин, тварин, грибів, які є у нашому краї? Як бути із тими організмами, назви яких вам невідомі? Розв'язати проблему визначення назви і особливостей організму допомагають визначники рослин, тварин, грибів, які роблять у вигляді книг чи атласів. Кропіткою і тривалою була праця природодослідників і створення цих посібників. Більшість визначників мають складну структуру і потребують ґрунтових біологічних знань. Проте, для школярів створюють особливі довідники-визначники, які містять багато малюнків і нагадують атласи. За допомогою таких атласів учні можуть визначати організми за малюнками. Зараз на сучасному етапі вже існують інтерактивні визначники у мережі інтернет та мобільних додатках. Як укладений атлас-визначник? Усі визначники мають ступеневу структуру. Вони складаються з тези, положення та антитези, протиположення. У визначнику наведені назви організмів двома мовами. Мовою країни, в якій видано атлас, і латинською. У даному визначнику наведено назву лише українською мовою. Подані описи зовнішніх ознак організму, наприклад, для квіткової рослини будова стебла, будова листків, форма, кількість і будова квіток, плодів, кореня, тобто всіх органів рослини. Існують окремі визначники комах, птахів, звірів та інших груп тварин. Часто у визначнику розміщують малюнок чи фотографію організму. Завдання дослідника – визначити, яке з цих двох положень характеризує організм, який визначається. Алгоритм роботи із визначальною карткою. Щоб визначити організм, прочитайте тезу і антитезу першого ступеня. І вирішіть, яка ознака більше відповідає організму, який ви визначаєте. У кінці обраної тези або антитези стоїть цифра нового ступеня, на який потрібно перейти. На новому ступені продовжуйте таке ж порівняння тези і антитези з ознаками організму. На якому ступені вибрана вами теза або антитеза закінчиться не цифрою, а назвою. Це визначений вами організм. Назва організму складається з двох слів. Перше слово – це родова назва, а друге слово – це видова. Обидва цих слова складають наукову назву організму. Головне, якщо ви шукаєте фото і назву квітки, тварини чи гриба в інтернеті, вам потрібно чітко формувати опис. Не треба вибирати якомога більше ознак. Навпаки, їх може бути 2-4, не більше, але тих, які найбільш чітко характеризують організм. Найлегший спосіб визначити невідому рослину, тварину чи гриб – це виділити її яку-небудь найхарактернішу і незвичайну ознаку. Якщо ж зразок нічим особливо примітним не вирізняється, спробуйте відзначити кілька основних ознак, які виражені досить чітко, і помилитися у них майже неможливо. Як знайти назву організму по фотографії? Для цього достатньо увійти до пошукової системи Google або скористатись мобільним додатком Shazam, SeekApp чи PlantSnap або інший для визначення організмів. Далі можна зробити знімок. Для цього наведіть камеру на об'єкт, інформація про який вас цікавить, і натисніть на значок пошуку. Або можна завантажити фотографію, яка вже є на вашому пристрої.
Для цього в лівому верхньому кутку натисніть на значок галереї і виберіть знімок зі свого альбому. А зараз застосуємо узагальнені знання та вміння у нових умовах. Запишіть у своїх зошитах тему практичної роботи та виконайте перше завдання. Першим завданням буде завантажити на свій смартфон додаток SeekApp чи PlantSnap або інший для визначення рослин. Користуючись інтерактивним визначником, визначте, які рослини ростуть на вашому підвіконні. Запишіть назви визначених рослин у зошит. Другим завданням буде накреслити у себе в зошитах та заповнити таблицю «Найпоширеніші організми мого краю». Завдання третє. Завантажте на свій смартфон додаток Quizlet або перейдіть на сайт за посиланням quizlet.com та зареєструйтесь. Після цього перейдіть за посиланням та за допомогою інтерактивних карток вивчіть назви поширених в Україні видів рослин, тварин та грибів. Складіть тестування та зіграйте у гру «Подбор». Всі ці завдання ви виконуєте на цьому сайті. Нагадую, що фотографії виконаних письмових завдань надсилайте на електронну пошту або за телефоном у Viber. Бажаю вам успіхів!